Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога Церква Ісуса Христа, давайте ще раз скажемо це чудове привітання. Христос народився. Зараз першою піснею, якою ми хочемо прославити нашого Господа, приспів цієї пісні звучить так: «Радій, земля». Саме до радості закликав ангелів, пастухів ангел, коли він з'явився їм, то він каже, що я возвіщаю вам велику радість, яка станеться усім людям. Народження Ісуса Христа – це є велика радість для нас, людей. Зоря ясна з'явилась, Боже немовля ясна народилась. Вірю я, що небо їм покинув, щоб спасти людину. Знаю я, що світ він цей прийшов відкрити нам. Oh,